Я вітаю шановних присутніх, учасників парламентських скликань. Після виступу Єгора Соболєва дійсно дуже важко виступати. І закінчився цей виступ на слові «прозорість». І я хотів би почати свій виступ з того, що дійсно ми цей принцип діяльності роботи Національного антикорупційного бюро запровадили. На сьогоднішній день до штату антикорупційного бюро відібрано шляхом відкритого конкурсу майже 500 працівників. Це той костяк антикорупційного бюро, який зараз працює. Практично всі підрозділи антикорупційного бюро сформовані. Це і підрозділ детективів, підрозділ аналітиків, підрозділ спеціальних операцій, оперативно-технічний підрозділ, що надзвичайно важливо, як показали наші перші розслідування. І цей відбір, він це не просто був конкурсний відбір, а відбір за прямої участі представників громадянського суспільства. Всі ви знаєте, що в нас повинна бути створена Рада громадського контролю. Я їм окремо вдячний за плідну співпрацю, яка була протягом року створення антикорупційного бюро. Зараз у нас іде перевибори цієї громадської ради. І користуючись моментом, я звертаюся до всіх громадських активістів податися на конкурс з обрання членів Ради громадського контролю при Національному антикорупційному бюро. І, відповідно, закликаю суспільство проголосувати за самих достойніших для того, щоб ця плідна співпраця вона продовжувалась. Почали ми розслідування через 8 місяців після винесення указу президента про створення антикорупційного бюро. Багато це чи мало? Ну, на жаль, на думку деяких політиканів і популістів, сам факт створення правоохоронного органу, він сприймається як автоматичний процес, який відбувається за один день. І, відповідно, з 16 квітня, тобто з моменту створення бюро, необхідно було почати розслідування. На жаль, це неможливо. І розслідування ми почали через 8 місяців після створення, коли був один директор і два документи – це указ про його призначення і указ про створення бюро. Якщо проаналізувати досвід наших сусідів, там де створювали спеціальні антикорупційні органи, це найкоротший період, за який було почато розслідування, з моменту створення антикорупційного органу з нуля. Могли б ми почати ще раніше, але, на жаль, комісія з обрання антикорупційного прокурора була створена трохи пізніше, чим того хотілося, лише через 2 місяці після набрання чинності змін до закону про прокуратуру, який регламентував порядок обрання антикорупційного прокурора, і ми почали тільки 4 грудня. На сьогоднішній день до суду скеровано 11 кримінальних проваджень. Всі вони стосуються в основному працівників прокуратури обласного генерального рівня. Направлено справи відносно декількох суддів, направлено справи відносно працівників СБУ, направлені справи відносно керівників державних установ, які обвинувачуються в розтраті державних коштів. Я не буду вас перевтомлювати цифрами. Єдине, що ці результати, вони є оціночними. Це багато чи мало. Для порівняння можу сказати, що за 2 роки перед створенням НАБУ було притягнуто до відповідальності 10 суддів. За 5 місяців ми викрили 6 суддів, їх притягнуто до кримінальної відповідальності, і частина з них вже цих справ направлена до суду. І викрито, і зараз проводиться розслідування ще по декільком кримінальним провадженням. Хотів би привести приклад окремих розслідувань, які чітко характеризують проблеми, які існують на сьогоднішній день, і на яких акцентували увагу і міністр юстиції Єгор Соболєв. Тільки що був затриманий заступник прокурора Київської області. У справі за фактом розкрадання 30 тисяч тонн цукру аграрного фонду на 300 мільйонів гривень. І так співпало, що цей заступник прокурора області, він працював в кабінеті діамантового прокурора Кернінця. І дуже багато дискусій було з громадськими активістами з приводу того, що от давайте посадки, і ситуація вирівнюється в державі. На жаль, ви бачите, що після гучної посадки, про яку знають в усіх країнах світу, ситуація не змінилась. Це б затримання відбулося б набагато раніше, якби нам би Генеральна прокуратура виконувала наші вимоги про витребування кримінальних проваджень. Ви знаєте, такий конфлікт, він був вже в публічній формі. Якраз одна із справ, яка витребовувалась за рішенням директора погоджено з антикорупційним прокурором, це якраз справа, яка стосувалась цукру аграрного фонду. Тому мені здається, що якраз посадки – це
одна із трьох складових ефективної боротьби з корупцією. Перше – це дерегуляція, усунення самих корупційних ризиків. Друге – це превенція. На жаль, превенція у нас в самому початковому розвитку, і про це говорив міністр юстиції. Єгор Соболєв проводив приклади по офшорам, по майну, але згадую попередній виступ міністра юстиції. Не запущене електронне декларування. Це ефективний інструмент, який дає можливість і нам, якщо це стосується вищої корупції, і іншим правоохоронним органам, можливо, там новоствореному Державному бюро розслідувань, проводити розслідування за фактами незаконних збагачень і за фактами брехні в декларації. Ми підійшли впритул до цього процесу, я звертаюся, і ми вже зустрічалися неодноразово з колегами з НАЗК, ми готові їх підтримати, оскільки їм вони зараз не мають доступу до реєстру, ми їх маємо, і ми готові їх підтримати в частині перевірки декларації і спільно запускати цей механізм. Ще хотів привести декілька таких прикладів того, що вдалося зробити за короткий срок. Ну, згадувалась справа за заявою міністра, колишнього міністра економіки Айвараса Абромавичуса. Вперше в історії України було направлено справу в суд за статтю 344 Кримінального кодексу України. Вплив незаконний на державного діяча. І ця справа, це притягнення, воно викликало певну дискусію. А ця дискусія стосувалася того, що багато людей сприймали це нормальним. Приходити, говорити, я з усіма там домовився, призначай мене. І я думаю, що справа якраз після цієї справи і після рішення по цій справі, я сподіваюся, суд прийме виважене законне рішення. Особа, яка буде намагатися впливати в незаконний спосіб на державного діяча, 100 разів вже подумає. Це якраз і ефективність застосування саме правоохоронної функції. Є у нас цікава справа по Укргазвидобуванню. Я не хочу розповідати її фабули, є конкретний факт, який недавно виявився. Ми проводили обшук приміщення, яке було названо приймання народного депутата. І знайшли документи і схеми, які свідчили про те, що почався реалізовуватися намір виведення 150 мільйонів доларів арештованих, які входять в 1,5 мільярда, про які вже згадував сьогодні міністр юстиції, і які арештовані, заблоковані в вигляді частково грошових коштів, а частково облігацій внутрішнього займу, на одній із фірм, яка підконтрольна колишньому посадовцю Арбузу. Зараз я чому це згадую, без деталізації цих обставин, я закликаю суддів, які отримують заяву про виведення цих коштів з-під арешту, з мотивів, що на сьогоднішній день ця офшорна фірма вже не належить Арбузу. Я закликаю не приймати рішень, які потім закінчаться кримінальним переслідуванням цих суддів. Ряд справ цікавих знаходиться на закінченні і найближчим часом будуть передані до суду. І приклад, я хотів би привести приклад справи, яка підтверджує правильність окремих положень закону про Національне антикорупційне бюро. Ця справа стосується державного підприємства «Запоріжжяобленерго». Протягом 2015 року в результаті незаконних договорів було з державної власності виведено 356 мільйонів гривень, які повинні були попасти на державне підприємство «Енергоринок», яке зараз знаходиться в дуже такому тяжкому стані. І, на жаль, ці кошти потрапили не на ДП «Енергоринок», а в приватну структуру. Всі ви про неї знаєте. І я дякую депутату, який прописав повноваження Національного антикорупційного бюро в частині можливості заявлення позову про визнання договорів недійсним. Всі ці договори на сьогоднішній день скасовані через позовну діяльність до господарського суду. На рахунках цього підприємства арештовано 120 мільйонів гривень. І я сподіваюся, що найближчим часом після передачі справи до суду ці кошти якраз і попадуть в державу, звідки вони були виведені. Але підкреслюю, що ця оборудка, вона вже була зроблена у 2015 році, якраз тоді, коли прописувалось нове антикорупційне законодавство. Зараз читав дуже багато критики з приводу тернопільської нашої справи. Притягнуто 4 прокурорських працівники до кримінальної відповідальності. Заступник прокурора області, прокурор міста Тернополя, перший його заступник, 2 працівника управління внутрішніх справ,
Але, здавалось би, цікава справа, яка також скоро буде передана до суду, якраз черговий раз підтверджує, наскільки важливо провести ефективну реформу органів прокуратури. Я сподіваюся, новому генеральному прокурору це вдасться. Ця справа передається до суду зараз, найближчим часом, знову ж таки, завдяки тому, що парламент в останній момент прийняв концепцію спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Навіть ті скромні успіхи, про які я зараз говорю, були б неможливими, якби спеціальна антикорупційна прокуратура не була створена. Знову ж таки, через відкритий конкурс, знову ж таки, за прямої участі громадськості. Повертаючись до теми офшорів, я хотів би сказати свою думку. Сам по собі офшор, він не являється кримінальним правопорушенням. І якщо згадувати про міністра фінансів новопризначеного, він був в антикорупційному бюро, давав пояснення, надав всі документи з приводу цих. Звичайно, це порушення в частині антикорупційного законодавства. Але в частині кримінального правопорушення, якщо ці офшори не використовуються з метою скоєння злочинів, це не є кримінальною діяльністю. В той же час, антикорупційне бюро зареєстровано провадження, і зараз у нас, в принципі, вистачає ресурсу, щоб проводити такі великі розслідування. Це розслідування стосується виведення коштів банків, які в нас збанкрутували, через іноземні банки до офшорів. Оце якраз приклад використання офшорів з метою скоєння кримінального правопорушення. І сума виведених коштів складає майже 10 мільярдів гривень. Частково в цю суму ввійшли кошти, які отримані банками, які ліквідовуються або ліквідовані вже в якості рефінансування. Цікава справа, але відразу скажу, що не можу пообіцяти, що на наступного тижня буде в суді, оскільки справи, які якраз стосуються тих стовбів, про які згадував Єгор Соболєв, на жаль, їх неможливо розслідувати в один, чи в два, чи в три тижні. Всі справи, про які я згадую, всі справи стосуються взаємовідносин з нашими іноземними партнерами. І тому ми зараз ведемо один із пріоритетів нашої роботи, якраз встановлення партнерських відносин з спеціалізованими антикорупційними органами. І знову ж таки, завдяки парламенту, який прийняв закон, який визначив нас як орган, який має право напряму мати відносини з антикорупційними, з іншими правоохоронними органами наших партнерів, ми зараз маємо можливість більш швидко розслідувати справи, там, які стосуються надання міжнародних правових доручень. Хотів би декілька слів сказати про те, які зараз труднощі в роботі антикорупційного бюро і з чим вони пов'язані. Ну, перше, це тема, яка дуже багато разів обговорювалась, але вона стоїть на місці. Це зняття імунітету з депутатів народних і суддів. Останні події в Одесі показали, що ситуація була дуже критична. Суддя відкрив вогонь на враження, потім він відклав зброю, і детектив не може йому нічого зробити, якщо буде діяти по закону. Я чув думки про те, що, можливо, необхідно було б застосувати вогнепальну зброю, але тоді вночі я прийняв непросте для себе рішення і все-таки вирішив ризикнути, користуючись, що була пленарний тиждень, і все-таки зняти імунітет судді і арештувати його без права застави. Так і відбулося. Суддя перебуває під вартою. До речі, під обстрілом був не тільки детектив, а й прокурор антикорупційної прокуратури, що, я вам скажу, дуже сприяє спільній взаємодії. Але проблема не знімається. Я не впевнений, що наступний суддя, який буде затримувати, знову ж не відкриє вогонь, і буде ж та сама ситуація. Коли ми задіюємо дуже великий ресурс для того, щоб контролювати його перебування, поки парламент знімає недоторканність. І парламент тоді зняв недоторканність за два дні. Для мене це було неочікувано, приємна така неочікуваність, але якби парламента не було тоді пленарного тижня, або парламент, з яких сил якихось причин нема голосів, не зробив би цього, тоді були б проблеми. І, користуючись часом, що залишився, дуже важливо дати НАБУ можливість автономного знімання інформації з каналів зв'язку. Для прикладу, в Польщі 9 органів правоохоронних мають таке право. Я не бачу ніякої загрози в тому, що антикорупційне бюро буде мати таку
можливість знімати інформацію самостійно. Я думаю, що якщо прошу, якщо цей законопроект все-таки буде в парламенті, щоб його підтримали. Дякую за увагу.